6 спеціальних бригад медиків виїжджають на виклики до пацієнтів із підозрою на коронавірус на Черкащині. Їхня місія – швидко доправити хворих до лікарні та надати невідкладну допомогу прямо в дорозі. Це залежить не лише від згуртованої та оперативної роботи медиків, а й від якісного устаткування швидких. Як справляються з роботою в надзвичайних умовах, дізнавалися наші кореспонденти. Сергій працює водієм швидкої 15 років. Саме такий термін виїздили майже всі карети медичної допомоги, які нині є на Черкащині. Адже з понад 130 машин, що працюють в області, нових швидких не набереться і двох десятків. Поли прогниті, сквозняки, гази закидає в салон, трясе, гуркотить, двері відкриваються на ходу. Та поганий технічний стан – не єдина проблема, з якою стикаються бригади швидкої. У старих машинах немає і медичного обладнання, без якого рятувати людське життя в надзвичайних умовах вкрай складно. Не вистачає дефібрилятора із монітором, не вистачає дихальної апаратури. Гостру потребу в апаратурі для дихання бригади медиків швидких відчули в розпал пандемії коронавірусу в Україні. До людей з підозрою на цю недугу нині виїжджають винятково швидкі, в яких є обладнання для надання допомоги пацієнтам із пневмонією та легеневою недостатністю. Ця машина обладнана кислородом, стаціонарним кислородом, переносними апаратами кислорода. Ми повністю можемо транспортувати такого больного, підтримується температурний контроль в салоні, ми можемо ізолірувано знаходитися в кабіні, водій наш, да, а бригада з пацієнтом з коронавірусною інфекцією в салоні. Для виїздів на виклики до пацієнтів із підозрою на коронавірус на Черкащині сформували спеціальні бригади. Машина комфортна, на виклик доїжджаємо за 8 хвилин, а то й раніше. Від якості автомобілю, від його начинки залежить 50 або 60% якості надання медичної допомоги. А в екстрених ситуаціях навіть більше. 4 із 6 карет швидкої, на яких медики нині виїжджають до хворих з підозрою на коронавірус, надав фонд Ріната Ахметова. Ці автомобілі, ну от, зокрема для Черкаської області, це ковток повітря для екстренки. Ми зараз в таких умовах, що для того, щоб врятувати життя, потрібна допомога інших людей. І приклад безпосередньо фонду Ріната Ахметова дуже важливий. Я дуже хотів би, щоб інші люди, які можуть допомогти, зокрема екстренки, долучились до цього. Нині 200 швидких, надані фондом Ріната Ахметова, роз'їхалися Україною. Нові машини активно задіяні у наданні термінової допомоги пацієнтам із підозрою на коронавірус. Наталія Луба, Ольга Коваленко, Володимир Конопля. Деталі. На фінішній прямій незабаром українські лікарні отримають 300 тисяч експрес-тестів для діагностування коронавірусу. Їх закупив фонд Ріната Ахметова. Щоби запобігти перепродажу діагностичних матеріалів, на кожний експрес-тест наклеїли спеціальний стікер. Розподілом допомоги займатиметься Національна служба здоров'я. Напередодні тести прибули до Борисполя вантажним бортом із Китаю. Це найбільша партія діагностичних матеріалів у межах кампанії фонду в боротьбі з коронавірусом в Україні. Рінат Ахметов виділив 300 мільйонів гривень. Для цього він об'єднав усі ресурси – благодійного фонду футбольного клубу «Шахтар», компанії «ДТЕК», «Метінвест» та інших активів «СІМ» для допомоги Україні. Фонд Рината Ахметова доставил в Украину 300 тысяч экспресс-тестов на коронавирус. Еще 20 тысяч поступят в Украину со дня на день. Все эти тесты мы передаем Национальной службе здоровья, которая распределяет их между государственными больницами в регионах Украины. Фонд Рината Ахметова вместе с тестами передает Национальной службе здоровья, а потом и врачам инструкции по использованию этих тестов на украинском. Нам очень важно, чтобы эти тесты максимально быстро пустили в работу. Параллельно на каждый тест фонд наносит специальную наклейку, на которой написано, что это благотворительная помощь и не для продажи. Поэтому, если вдруг вы встретите такие тесты где-то в аптеках, пожалуйста, обязательно сообщайте нам на горячую линию, чтобы предотвратить злоупотребление.